пятый канал. Приехал я вас понимаю. Поздравить с Новым годом. Очень приятно. Поручить вам вот это не только мы, это наши зрители. Мы всех подключили, очень и они вас поздравляют. Я дожила, слава тебе, Господи. Эльзочка, Владимир, а вот такую елочку чудесную вам передают, чтоб с Новым годом вас. Ой, какая прелесть. И небольшой подарочек к Новому году. Ельза Володимирівна усе своє життя викладала у сотій школі. Зараз вона вже давно на пенсії. Син живе за кордоном, дзвонить та провідує її дуже рідко. Жінка живе шкільними спогадами. Навіть зараз найяскравіші новорічні вечірки пов'язує з роботою, школою та колегами. Мої учніки завжди мене приглашали танцювати. Завжди був стіл, завжди було шампанське. І з Володимиром ми в 12-й кімнаті. І все було приготовлено, все було. Ми завжди відмічали Новий год в школі. 31 декабря ночі. Хто на стулях спав, хто на чому приходилось. Но ніхто із школи не уходив. Був у нас завхоз забавний такий. Так він, ну, Іван Григорович, що? Я пішов в магазин, і він пішов додати то, чого не вистачало на столі. Це 1 числа. Ельза Володимирівна каже, що обов'язково зустрічатиме Новий рік біля радіо та слухатиме вітання президента. Євдокія Іванівна також не збирається спати у новорічну ніч. От телевізор, і ще у мене є кошка. Євдокія Іванівна працювала директором технікуму. Зараз залишилась одна і дуже вдячна Червоному Хресту, який її підтримує. Я не знаю, як би я була ли ще жива, якщо б не було вашого Красного Креста. І я хочу все-таки сказати, щоб не називали не патронажні сестри, а сестри милосердя. Хорошо, учтемо. То милосердя, яке ви мені оказуєте, оно нічим не оцінимо, ви розумієте? Я не можу навіть знайти ціну. Як і подарунки наших глядачів. Ви зробили неоціненний вчинок, коли зібрали невеличкі, але такі теплі та щирі презенти для цих людей. Окремий раз дозволили їм відчути себе не такими одинокими та повірити у новорічні дива. Наші зрителі вам передають подарочки, сладості, там теплі носочки, вони вас поздравляють. Наступаючим Новим годом. Привезли подарки. Спасибо. Щоб ви Новий год встретили, ну, почувствовав немножечко, як будто вас родственники посетили. Так, Верочка Іванна, а ну-ка тихо, спокійно, успокоїлись. На ваші теплі подарунки вдячні дідусі та бабусі відповідають посмішкою та взаємними вітаннями. Де успівають, щоб преуспівали і отримали від цього тільки удовлетворення, удовольствие і радість. Це самий радісний праздник, чому-то Новий год. Ожидання, ну, з ожиданням что-то еще лучшего, и что было и здоровье, и достаток соответствующий. Такие же пожелания всегда.